Доброго дня, журналісти. До кого ж такого вже? Ми прийшли запитати, тут в поліції роздають повістки. Кого? В армію. Не роздають. Взагалі не роздають. Я не чув, щоб роздавали. Так, підійшов до мене ось громадянин, називається, хто ви? Я сиджу в поліції. Представник військкомату. Представник військкомату, ось я зайшов в поліцію до Олександра. Роздавав повістки у вас? Кажу вам, які? Я перший раз таке чую. Можна бути посланим за день, ну, раз 10. От, морально дуже важко. Особливо, коли кажуть, да, чого ти не там. Дуже мені обідно, скажімо так, коли ти підходиш до людини. Добрий день, полтавський НТЦК, ти ще село Допанського. Підкажіть, будь ласка, перебувайте на військовому обліку. А людина, яку ти цікаєш, вона військова. Просто по гражданці, людина приїхала в відпустку свою, так, з передка, з нуля. І він тобі в обличчя так от каже, а ти не хочеш зі мною поїхати в Бахмут? Гандони вони, коротше, гандони. З приводу затягування досудового розслідування вже новим слідчим Яцюком, да? Ми відсторонили Харчука відразу після скасування постанови про закриття кримінального провадження, ми були це змушені зробити, доручили проведення досудового розслідування іншому слідчому. Але я розумію, нарікання продовжуються в його роботі, і ми вирішимо, особисто я подивлюся, якщо є підстави, я відсторонню. Призначу більш кваліфіковано, на мою думку, того слідчого, яким буде займатися. Я вам як магістр права хочу офіційно заявити, що Яцюк за місяць не зробив першочергової слідчої дії. Вони закрили кримінальне провадження. У зв'язку з тим, начебто, особа, на яку я вказую, яка мені погрожувала, не бачила на відео, що я 6 разів повідомляв, що я журналіст. Тобто, тим самим... 6 разів. Ви можете собі уявити, що це відео публічне, і питання в іншому. Зараз тоді виходить так, я ловлю Харчука на вулиці, він мені 6 разів повідомляє, що він працівник поліції, я йому б'ю морду і я не несу відповідальності, оскільки я не почув, що він працівник поліції. Ви розумієте взагалі, що вони пишуть? Я коли це все читав, вони ж пишуть не мені, а собі. Просто це дико, люди пишуть, виходить, треба можна всіх працівників поліції погрожувати. Ми, згідно статті 17, вона написана Закону України про державний підтримку державну, це спеціальна стаття. Прирівнюємося до вас, до працівників правоохоронних органів. В Кримінальному кодексі навіть є спеціальні статті, якщо об'єктом посягання є журналіст, спеціальна стаття передбачена в Кримінальному кодексі. Бо ви юрист, ви нормальна, адекватна людина. А що вони роблять? Що вони роблять? Для мене це просто шок. За місяць не скласти протокол, я в суді його запитую. Скажіть, будь ласка, скільки потрібно для того, щоб скласти протокол огляду відео? Він стоїть на мене, дивиться, вибачте, справі 1,5 року. Це ж не якась там справа, що це я ж кажу. Там дійсно люди це все бачать, скріншоти опубліковані. Особа, яку я вказав, визнала вину. Експерт написав чітко, що це було словосполучення таким чином, щоб вплинути на мене. І є відео проголошено, що я журналіст, тобто ви зараз на відео сидите, у вас є нашивка, а я кажу, а я не бачу, що ви працівник поліції. Ну, ви розумієте, до якого маразма, і це все дивляться люди, а потім кажуть, ось такі як Харчук, інші кажуть, а чого люди не довіряють поліції? Коли журналіст приходить 100% справою, а він від тебе ховається, потім другий слідчий за місяць не може провести протокол огляду, який вже в нього надрукований, просто вписати, яка секунда журналіст оголосив, що він журналіст, і це офіційний канал, це я все одно, що я прийшов в поліцію, ось офіційна поліція, я кажу, я не в поліції, ви не поліцейські, я ви розумієте, тобто це вже настільки шизофренія, що я не думав, що ми з вами будемо знайомитись саме от в такому ракурсі. Є різні обставини, є дійсно, ми з вами спеціалісти, маємо достатній юридичний рівень, тут нема питань, десь треба щось дослідити, десь треба когось допитати. Тут ми маємо визнання вини, більш того, в другому допиті вона, який я не маю права поки що публікувати. Перше, я мав право опублікувати, бо справа була закрита, тобто досудове розслідування було закрито, і вже можна було публікувати, вже не було таємниці. А зараз поки що я не можу опублікувати. Але коли я це опублікую, то народ взагалі скаже, що поліція взяла там мінімум $10,000, тому що сховати справу на рік при таких доказах – це фантастичні речі. В другому допиті вона чітко визнає, хто її змусив це зробити. Колаборант з Гайсона Юрій Коломійко.
І це в допиті написано, це не я говорю. І при цьому слідчий не може протокол, і він каже до мене в суді, я вам скину це відео, що ви просто подивилися, що він каже в суді. А він в суді каже, ви знаєте, мені прокурор не дав вказівок. Тоді в мене питання, навіщо він взагалі? Це прокурор, як німець з нагайкою, має стояти і давати банальні вказівки. Я розумію, там якісь вказівки, ну, прокурор дізнався. Слідчий ще не знає, що є якийсь, наприклад, там свідок, якого треба допитати. Тут нема питань. Але коли ми говоримо станом на сьогодні, що треба просто зайти, подивитись відео і зробити огляд, а він мені заявляє в суді під запис, це ж до чого треба дійти, я взагалі не знаю, де їх вчать. Що йому прокурор не дав такої вказівки. Фантастика, то навіщо він зарплату отримує? Тоді давайте прокурору це все дамо. Я прокурору зараз все напишу, прокурор просто перепише. Та й навіщо нам ці слідчі взагалі? Ви розумієте, да? Так, я розумію, до чого ви ведете. Тому я вам дуже дякую, пане Володимир Володимирович. Олександр, дивіться, я вивчу це питання, особливо з приводу Яцюка дій і того, що він повідомляв вам і в судовому засіданні, і особисто. І подивлюся в межах, до чого ми вже там дійшли. І ця справа ми її закривати не будемо, я вам гарантую. Її не можна закрити ніяк. Да, доведемо її до логічного завершення, максимально короткі строки, як тому це можна. Тому що, розумієте, людина визнала свою вину, чітко все описала, що, виявляється, вона погрожувала мені, щоб вплинути на мене у зв'язку з тим, що я якось образив нецензурною лексикою, хоча в цьому відео його ж ніхто не хоче дивитися, хоча вони всі його бачили. Там немає жодного слова, де я образрав цього калугаряну. Якщо ви знайдете, знову таки, якесь слово, що я сказав на нього, нема питань. Я готовий публічно це оголосити, і ми з вами зустрінемося публічно під відео, скажете, Олександр Вікторович, ось є, і ми його подивимось. Там жодного слова нема. Я захищав свої конституційні права, оскільки станом на той час, коли мені вручалась повістка, станом на той час, я був добровольцем. І я дізнався, що я списаний в воєнкоматі. І станом на той час Вінницький воєнкомат, якого ми вже потім дізналися не існує, не мав права вручати мені повістку. Повістку мені може вручити тільки мій воєнкомат. Це зараз буквально декілька півроку чи 7 місяців змінилось законодавство. І вже вони могли б вручити повістку. Але знову таки я мав би поїхати у свій воєнкомат, де справа. А там я списаний, там, де я на обліку, звичайно. Тут питань взагалі нема. На той час він навіть вручити не міг по закону. Саме тому я включив камеру, думаю, що це за, вибачте. А я вам більше скажу, чому я так реагую. Тому що це вже четвертий офіцер у Вінницькому воєнкоматі, який попався на гарячому на хабарі. Це офіційна інформація СБУ, які брали на гарячому, і управління стратегічних розслідувань Національної поліції України. Це ваш один із структурних підрозділів міністерства. Тобто це 4 офіційних, ви тільки вдумайтесь, хабарники, які зловлені на гарячому. І тут приходить ще один і вручає мені повісточку. Розумієте? От тому мене це дуже зацікавило. А як це так? Саме з Вінницького. Так, він сидів тут, де зараз сидите ви, тут сидів відповідно Рябоконяка, Рябоконь. Я щоб не забути. Рябоконь мене викликав, а потім ця ж свідок пояснила, для чого мене викликали. Тобто це замовне вбивство. Саме тому ця справа буде перекваліфікована. Подобається це комусь чи не подобається. Чому? Свідок чітко написав, що в кращому випадку, там скрін є, ви можете подивитися, вона це визнала. В кращому випадку ти приїдеш в мішку, частинами в мішку, а прокурор в постанові, коли скасовував, так і запитав. А вона розуміє, що навіть якби я був в ЗСУ, а я був добровольцем, і в ТЦК це знають, то я мав би приїхати не в мішку чорному, а на щиті. І це зазначив прокурор в постанові про скасування. Тобто вона настільки нахабно відноситься навіть до ЗСУ, бо що б я не зробив проти її чоловіка, я його не покалічив, не вбив, не образив, щоб ти бажала мені смерті. Ну, тобто я жодних злочинних дій, я розумію, якби я вбив твоїх дітей, тоді да, ти бажала мені смерті, я злочинець. Коли журналіст знімає, це норма, ти не в Росії. І вона мала б це розуміти, але те, що людина не розуміє в силу своїх, можливо, якихось
психічних вад. Ну, це вже тоді хай встановить слідство психіатричну експертизу. Можливо, ми закриємо це кримінальне провадження у зв'язку з тим, що вона психічно нездорова. Її свідчення ми не можемо брати до уваги. Якщо вона психічно здорова, то це замовне вбивство, оскільки вказаний пан мене викликав. Тут вони мене чекали. Потім, коли я через рік прийшов у відділ поліції, це все є відео, я спеціально це зберігаю, мені тут заявили, що ніколи в поліції ніхто не вручав повісток. Я вам це також скину, це ж відео, це ж поліцейські офіційно заявили. Плюс потім офіційно заявив заступник начальника поліції, я забув його прізвище, він на відео мені також заявив, що тут точно повісток нікому не вручали. Тоді в мене питання, як мені вручили? Хоча ніхто з них не збрехав мені, вони дійсно тут нікому не вручали повісток, всі це знають, в поліції повістки не вручаються. Це ще раз говорить про те, що це замовний характер, і вони домовились з лікарями, мене там мали просто написати, що я здоровий, я це все вже знаю. Ці лікарі, слава Богу, живі, сроку давності вбивства журналіста немає, згідно кримінального кодексу, момент вбивства є моментом до нього готування. Стаття 15 і стаття 115. Тому вона чітко все розказала, всю цю банду вона викрила. Вказана свідок, я ж кажу, я не можу це опублікувати, її покази другі, тому що це таємниця досудового розслідування, я з вами повністю погоджуюсь. Але коли справа буде, не дай Боже, закрита, в цей же цю ж секунду я маю право це опублікувати, і тоді весь народ побачить, що при таких 100% доказах це не просто я говорю, це покази свідка. І вона там по справі, як свідок. І вона викрила всю цю колаборантську гниль, яка мене замовила. Бо замовник є, як вона зазначила в своїй другій, в другому допиті є гайсенський колаборант, який з Кирилом Стрімоусовим, він на нього працював, причому офіційно. Це не просто ми з вами спілкувалися, та й мене зараз зловили, та й ви начебто винний. Ви ні в чому не винні. Це... Але тут друга справа, коли я ваш підлеглий і виконую ваші вказівки. От саме так було і з Кирилом Стрімоусовим. Тому ці хлопчики, як ви бачите, самі себе задокументували повністю. І зараз буде третій допит, я впевнений, що тому що сам прокурор сказав, вона не відповіла на те запитання, яке поставив прокурор. Також не виконані всі вказівки прокурора, не допитаний, відповідно, цей ось Юрій Коломійко, проти якого відкрито в СБУ кримінальне провадження. Відповідні витяги я вам сьогодні зобов'язуюсь, публічно я вам все скину, на, щоб ви подивилися. Частина 100, стаття 111, частина 6 Кримінального кодексу України, колабораційна діяльність в СБУ, за що передбачене доволі такий суровий термін позбавлення волі. Доволі серйозний термін. Півтора року вже як відкрите кримінальне провадження, і СБУ веде слідство. Збираються дуже багато доказів. Я впевнений, що в найближчі місяці буде справа відповідно направлена до суду, і він затриманий. Тому що те, що наробив цей колаборант з Україною і своїм шефом Кирилом Стрімоусовим, це вже, напевно, його будуть просто допитувати ваші слідчі, адекватні, які розуміють, що треба зробити протокол огляду, і на цьому справа нема ніяких питань. Ось, будь ласка, є погрози, ось є експертиза. Не треба експертизу перекручувати, бо це не 129-та, як перекрутив попередник, що це начебто 129-та, я кажу, почекайте, там дійсно треба реальні 129-та, це відносно людини Кримінального кодексу, там дійсно треба демонстрація зброї, щоб людина дійсно переживала. Відносно працівників поліції та журналістів цього не треба. Це спеціальні статті, достатньо мені оголосити, що вас, пане Володимир Володимирович, знайдуть в мішку. Цього достатньо для того, щоб я поніс кримінальну відповідальність за оголошення вам такої інформації. Навіть якщо ви її не сприйняли, це чітко передбачено кримінальним кодом, ми не можемо його змінювати. Ні я, ні ви, ніхто, тільки Верховна Рада. Тому, оскільки ні я не можу вам погрожувати, ні ви мені, тому що в нас з вами така діяльність, що ми ризикуємо своїм життям, викриваючи злочинців, викриваючи зрадників, а три роки я їх викривав до війни, і зараз я цю всю базу публічно опублікував. Не для того, щоб сьогодні Україна... За що ви вам і окремо і вдячний, Олександр. Дякую. За те, що ви займаєте проукраїнську нормальну позицію, за те, що ви допомагаєте органам, доволі таки непогано, і ваша журналістська діяльність, от, да, є от таким певним форпостом,
боротьбі разом з нами з такими злочинними колабораційними проявами деяких осіб на землі. Так, да, я вам дуже також дякую. В мене, ось бачите, Кирил Стрімоусов, слава Богу, його вже немає. Іншого колаборанта взяли СБУ Олександр Надьожа. Угу. Це з цієї групи. Залишився один колаборант, який до сьогоднішнього дня в силу просто загруженості, як мені сказали слідчих, досі на волі, але це тимчасове явище, тому що ця людина наговорила з Кирилом Стрімоусовим достатньо. Ці відео є у публічному доступі, а це злочин триваючий, тому до сьогоднішнього дня він знімає відео і знову розносить пропаганду, а саме, що Україна не є державою, Україна – це колонія США, поліції в Україні немає. Але коли їм вигідно, то поліція є, бо він бігає до поліції, пише заяви, в тому числі на мене. Але так поліції немає, посвідчення у вас теж немає. Далі, СБУ немає, ви зареєстровані в США, Україна зареєстрована в США. Але вони не договарюють, ці колаборанти. Україна зареєстрована в США по долару. Тобто, якщо я у вас позичив 100 доларів, ви мене записали в книгу свою реєстрацію і так записали всіх своїх боржників. А Україна дійсно є фінансовий боржник перед Америкою. І в Америці є реєстр, це правда, де є усі країни, і це реєстр офіційний, американський, де зареєстровані всі країни, а саме по долару. Але ж колаборанти це не розповідають. Вони кажуть, просто Україна зареєстрована в США, що є брехнею. Тобто ви не зареєстровані в США, ви просто по долару собі в доларах пишете «мій борг». Угу. Розумієте, наскільки це все тонко, наскільки він це все розносив з Кирилом Стрімоусовим і називав Україну нацистською державою. Одна справа, що в нас є 1.5%, це 100 людей, грубо кажучи, нацистів, яких загнала сама ж Росія або купила їх. Це справді є люди, які там розпалюють ворожнечу між самими ж громадянами України. Якби вони розпалювали цю ворожнечу, наприклад, в Росії, нема питань. Але вони навмисне працюють на ворога і розпалюють таку ворожнечу по різним питанням.